щоб це слово принесло нам збудування, щоб ми сьогодні, кожен із нас, дивлячись на цю подію, провірили своє життя, щоб ми були готові завжди до зустрічі з нашим Господом. Тому ми просимо благословення у нашого Господа. Амінь. Господи, Боже наш, у цей час ставши пред величі Твоє, і перед Твоє святе лице, величаю ім'я Твоє, прославляю Тебе, Боже Бога. Ти є Господь, любиш і милуючий, Ти є Господь добрий. У цей час, Господи, стоячи перед Тобою, Боже, милості прошу, Господь, Ти бачиш, Господь. Ти є живий, Господь, тому, Боже мій, до Тебе кличем, до Тебе, Господи, взиваю, Боже мій. Господи, Ти є Бог, і надія наша на Тебе, Господи, Бога нашого. У цей час, Господи, ми стали перед Твоє святе лице, ми славимо ім'я Твоє, ми величаємо Тебе, Боже, Бога. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, ми дякуємо Тобі за Твою милість. Ми дякуємо Тобі, що Твої руки благословені аж до цього часу були над нами. Ти допоміг нам, Господи. Ти бачиш, Господи, по якій причині сьогодні ми зібрані. Похоронне зібрання, Господь, Ти покликав у вічність сестру нашу Орисю. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив маму, сестру, всю родину, дітей. Господи, підкріпи їх, утіш їх, Господи. Наше співчуття – це є наше. Но Ти, Господь, Ти, яка можеш утішити, допомогти, укріпити і благословити. Тому придаємо їх в Твої руки, святі, а Ти їх утіш, Господи, сам. Благослови це зібрання, благослови, Господи, братів, які будуть говорити слово, благослови нас слухаючих, благослови співаючих, і нехай ім'я Твоє, Господи, буде прославлене у цьому зібранні. Тобі слава, Тобі дяка, бо Ти її достоїн, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу, дорогі браті і сестри у Христі. Я, брат Іван, сьогодні вже покинув сестри Ларисі. Ви знаєте, хочу сказати, в молодому віці людина помирає. Чи в середньому, чи в глибокій старості, але все одно тяжко розлучатися одинаково. І це, знаєте, гіркота, це наплинує на кожного із нас, особливо на мене. Жила вона дуже близько від мене, але чомусь ми так рідко зустрічалися, тому що зараз все стає зрозуміло для кожного з нас. Чому так рідко? Коли можна було пішки перейти до неї, навіть не треба було машиною їхати. Але знаємо одно, Бог потішить нас і родину. Тому що не в нашій це волі, а воля Господня і Божі плани. Я хочу коротенько зачитати некролог, або по-нашому, як сказати, коротеньку біографію про минуле життя моєї сестри Орисі. Орися Остапівна Колтуцька народилася 5 липня 1962 року в селі Черчик Яворівського району Львівської області православної сім'ї Марії та Остапа Гірак. Вона була другою дитиною в сім'ї. З малих літ Орися була дуже послушною, трудолюбивою, завжди допомагала батькам по господарстві. В селі Черчик, де мати Орисі вийшла заміж, була невелика громада віруючих, і через свідчення деяких віруючих односельчан мати Марія прийняла Господа, коли Орися була вже підлітком. Орися також з мамою відвідувала служіння. Коли батьки були зайняті працею, вона часто, прийшовши зі школи, любила куховарити, пекти, робити приємність своїм батькам. Тому після закінчення школи поступила в Дрогобицьке кооперативне училище і вже після закінчення влаштувалася майстром, кондитером, а пізніше технологом у Немирівському хлібзаводі і працювала до самого від'їзду до США. Орися в 21-му літньому віці вийшла заміж за Степана Антоновича Колтуцького. В них народилося троє дітей – Таня, Віра та Андрійко. Після народження першої дитини у 1984 році Орися вступила в завіт з Господом і незадовго отримала хрещення Духом Святим. Прийнявши Господа, вона почала ділитися Словом Божим зі своїми співробітниками. Їй легко було свідчити їм, оскільки вони мали до неї довір'я, авторитет і повагу. В березні 1993 році Орися разом зі сім'єю, батьками, дідусем та бабусею прибули до Сакраменто. Хоч важко було залишати свою рідну громаду, де увірувала вона та її мати, але після деяких вагань все-таки вирішила їхати до сестри, яка виїхала раніше і чекала на неї і на всю родину. Відразу після прибуття Орися разом з мамою Марією, дідусем і бабусею приєдналися до возоснованої першої української церкви християн віри євангельської і була її членом до останніх днів її життя. У 1995 році сім'я перенесла розлуку зі своєю першою донечкою Танею, яка була хвора. Господь відкликав її у 12-літньому віці. У 1996 році
Орися закінчила курси молодшої медсестри і працювала у лікарні майже до кінця її земних днів. Не підозрюючи смертельної хвороби, лише тільки відчуваючи слабкість і втому, вона звернулася до лікарів, від яких почула невтішний діагноз. Ця недуга була причиною її відходу у вічність. В суботу зранку 31 серпня 2019 року на 57-му році життя перестало бити з її серця і закінчилась її земна дорога. Орися була люблячою дочкою і сестрою, доброю, дбайливою мамою і бабусею. Попри усі гіркі життєві випробування, вона залишилась вірною Богу до кінця і з молитвою відійшла у вічність. Глибоко сумують за нею мати, дочка, син, невістка, внучка, сестра і брат, і вся родина. Я хочу подякувати церкві за це мероприємство, яке ви організували, і подякувати всім людям, які сьогодні зібралися, щоб розділити нашу скорботу і щоб відпровадити нашу рідну сестру, мати, жінку, бабусю послідню дорогу. Нехай вас всіх Бог благословляє. Ми всі станемо для загального співу і заспіваємо лише один куплет, номер 185. За днями линодні, все ближче край. Друзі, брати і сестри, всі, хто на цьому місці, хто прийшли, щоб підтримати родину, сім'ю нашої покійної сестри Орисі, скажемо слава нашому Господу, що віруючий в Ісуса Христа не помирає, але з цього життя переходить у життя вічне, за що слава нашому Господеві. І це не сталося само собою, це також сталося через смерть. Син Божий зійшов на землю, взяв тіло людини, пішов на хрест Голгофський, там помер, був похований, але третього дня воскрес і піднявся на небо, і скоро гряде. І всякий, хто вірує в нього, має життя вічне. І за це треба славити Бога. За це треба величати Його ім'я і бути вдячному Йому. Але щоб жити з Богом в небесах, то необхідно з Ним жити тут на землі. І тому-то Слово Господнє нас навчає, Слово Господнє нам відкриває ці великі істини, що Син Божий стався людиною, він претерпів пониження, він претерпів наругу, побої, смерть для того, щоб всякий, хто прийме його як свого особистого спасителя, міг бути
у Його Небесному Царстві. І після того, що звершив наш Спаситель Ісус Христос, смерть вже не є така страшна. Для тих, хто вірує в Писання, для тих, хто вірує в те, що сказав Ісус Христос. Христос придбав спасіння для всіх, але питання є, чи людина його прийме. І це питання є особисте, це питання є кожне, за кожною людиною. Чи я, живучи на цій землі, як вже переді мною брат покійної сестри Орисі казав, каже, що коли б людина не помирала, знаєте, і так воно є. Ми чули, що доця їхня померла дуже молоденька. Орися померла на 57-му році. Тато їхній мав, певно, 70 з чимось років. Можливо, і до 80 доходило, як відійшов. Це не рішає питання, коли людина помре. Але важливе і найважливіше питання в житті кожної людини, чи людина зробила цей найважливіший крок у своєму житті. Чи людина повірила в Бога, чи людина повірила в Сина Божого Ісуса Христа, який придбав для нас спасіння, який придбав для нас вічне життя там із Ним у Царстві Небесному, яке Він готує для всіх тих, хто полюбив явлення Його. Тому-то, дорогі браття і сестри, ми добре зробили, що ми прийшли на це місце. І наша присутність має двояке значення. Перше, що ми є тут своєю присутністю, ми підтримуємо сім'ю, родину, яка скорбить, яка у переживанні, яка величезну цю втрату пережила у своєму житті. І ми є тут, підтримуємо їх, будемо співчувати, будемо, коли, можливо, підходити, говорити добрі слова, можливо, навіть і не говорити, просто глянути, потиснути руку. І це є одне, що ми є тут, щоб підтримати людину, щоб Слово Боже нам каже, що краще бути в домі плача, ніж в домі радості. І це дійсно так, тому що коли ми на таких зібраннях, то ми переоцінюємо свої пріоритети, ми задумуємося над своїм життям, ми, знаєте, думаємо і оцінюємо, можливо, з деяким своїх рідних треба було би поговорити, можливо, позвонити, можливо, помиритися, можливо, провідати, тому що ми бачимо вирок Божий, тому що Бог сказав, що кожна людина – це є такий кінець кожної людини тут на землі, що це тіло, яке ми носимо, воно не може посісти Царства Небесного. Бог сказав, ти є порох і в порох підеш. Але ми маємо всі небесну душу, про яку ми повинні дбати. І коли ми є в домі плача, то якраз це є момент, коли ми задумуємося над своїм майбутнім. Ми задумуємося, чи ми придбали те, що є необхідно для нашого переселення. Тому-то нехай Господь нас благословить. І так, як я сказав, що одне, що ми співчуваємо, а друге, це є якби і надбання для нас, що ми маємо можливість, знаєте, будучи тут, співчуваючи родині, але в той же самий час і для себе взяти добрий урок на своє життя, щоб, знаєте, не зробити помилки такої, яку не можна буде виправити ніколи. Знаєте, багато людей, славних людей, великі плани мали, великі, знаєте, звершали подвиги і діяння, але коли приходив кінець їхнього життя, то вони розуміли, що з собою взяти нічого не можуть. І страх, і велика безнадія зустрічала їх, тому що вони не знали Бога. Вони багато дечого зробили, багато дечого якби досягали. Але самого головнішого, щоб
повірити у Бога, щоб прийняти Його як особистого Спасителя, щоб на цей останній день мати надію і віру, що я знаю, куди я йду. Я знаю, в кого я увірував, і я знаю, хто тримає залог мій і хто чекає мене у небесах. Цього не зробили, знаєте, і всі ці надбання, всі ці подвиги, на які було витрачено роки і максимум зусиль в цей останній час, коли людина має залишати цю землю, вони не мають ніякої вартості. Тому то слово є до нас живих. Поки ми є на цьому місці, хай Господь благословить нас, хай Господь допоможе нам всім, від найменшого до найстаршого, знаєте, подумати про своє життя і добре використовувати ці хвилини, які ще нам дарує Господь, щоб нам, знаєте, вникати в Слово Господнє, щоб нам проводити час з нашим Господом в молитві, щоб нам проводити час в зібраннях, де ми можемо прославляти нашого Господа, щоб нам проводити час з нашими рідними, близькими, ділитися з ним. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо та всі перемінимось. Раптом, як оком змихнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить, бо тлінне оце зодягнитися нетлінне, а смертне оце зодягнутися в безсмертне. Бачимо, це є воля Божа, це є приговор Господній, що наше тіло, воно не може посісти Царства Божого, воно мусить свій час, ми воскреснемо при слові нашого Господа Ісуса Христа і при звуці труби Архангела. А ті, хто залишиться ще в живих, то перемінимося, отримаємо нові тіла. Це тіло не може посісти Царство Божого, але нове тіло, яке отримають ті, хто воскреснуть, або ті, хто переміниться, ось ті тіла, вони вже зможуть посісти Царство Небесне, і там з Господом будемо завсіди і будемо прославляти ім'я нашого Ісуса Христа. Я, можливо, декілька слів попробую також сказати для тих, хто не розуміє по-українськи. We're here this evening to support grieving family. And this is the way of the whole earth, that every person has to die. Some people die when they're younger, some people die when they're in middle age, some people live till they're 80 or 90, but doesn't matter how long the person lives, one important question remains before each person that was born on this earth, and that question is, have you accepted Jesus Christ as your personal Savior? That's the most important question. That's the most important priority that person can have in their life. We can see that people have different agendas, people have different goals, people chase different dreams. But when the time comes to leave this earth, each person comes to realization that I cannot take anything with me. Whatever I made, whatever, how many houses I have, how many cars I have, how much money I made, I cannot take anything with me. But one thing person can take with them, if a person believed in God, if person gave their life, entrusted into His hands, and accepted Jesus Christ as your own personal Savior, that follows with us. That gives us hope. That gives us hope that after this many years that we spend on this earth, we have a future with Jesus Christ. We have a future in His kingdom, because He said, whoever believes in me does not die, but when person passes away, he transfers into heavenly kingdom. So today, as we are here,
And we, our presence and our words and our condolences to the relatives, but also this is beneficial for every person, personal destiny in life, because we have opportunity to look at our priorities. We have opportunity to re-examine our lives and see, have I made the most important decision in my life? Have I surrendered my life to Christ? Am I ready when time comes to depart this earth? Am I ready? Our sister, she had some time to prepare when we with brothers visited her. You know, she was, yes, the Lord can heal me, but if it's not His will to heal me, I want to be ready. You know, I'm asking Him to prepare my heart, and, you know, whatever I said wrong, whatever I did wrong, I repent, and I just want to be ready when He calls so I can leave. That's very important. And Sister Orissa had the time to prepare herself, but a lot of people don't have time. We drive our cars, we get in the car, we never know if we get home. Or some people have, you know, health issues, and they die suddenly, and there is no time to prepare. So while we have a clear mind and we are in our health, it's time to make the most important decision and straighten our priorities and believe in God and follow Him, so when the time comes to leave this earth, we can depart and be with Him. Хай Господу буде слава. Амінь. Після співу хору ми ще вислухаємо вірш. Сестра Леся розкаже: «Свічка життя догоріла, і псалом виконання тріо «Минають роки».
Свічка життя гніла, холодом серце скувало. Владна, невидима сила рідну людину забрала. Душу як громом вразило, о, як цим тяжко змиритись і на бездихане тіло з болем і смутком дивитись. Смерте поверті, вірою в серці людина має ключі від безсмертя. Маючи владу і силу, сіючи зло повсякчасно, смерть лиш панує над тілом, але її дух не підвладний. Важка життєва дорога та ці страждання дочасні, вірним, оправданим Богом, смерті кайдани не страшні. Амінь. Зустріть, і що ти скажеш?
очі свої, тож не борися, час дорогий, Христові серце своє відкрий, тож не борися, час Слава Ісусу Христу! Проспівали сестри запитання, чи ти готовий, чи я готовий зустрінути свого Спасителя. Дорога родина сестри Орисі, мама, сестра, брат, діти, внуки, прийміть від мене чисте таке людське співпереживання, співчуття втрати вашого дорогого члена вашої сім'ї, вашого рідного, сестри Орисі, дочки, сестри, мами. Хай Бог потішить ваші серця. І в цей час просто слухаймо, що говорить Слово Боже, бо муж Божий каже, що живий приложить до серця, живий прославити Господа може, мертвий вже ні. І в цьому мудрість криється в людини, чи вона вибирає правильний шлях для себе, чи неправильний. Хор проспівав пісню «День на схилі догорає, шлях мій близько до кінця». Мій шлях, не знаю, скільки Бог призначив, але близько, в порівнянні з тими з вічністю, це близько. Ваш шлях також, очевидно, він близький до кінця. Ми ходимо, живемо в цьому світі, і каже псальмист, ми відлітаємо. Чи приготовив ти, друже, і я з тобою речі необхідні для перельоту, для переселення. І другий вірш каже так, я зустрінусь з дорогими при кінці цього життя, тих часів неповторимих для душі чекаю я. І задаюсь питанням собі я, чи в дійсності я чекаю тих часів для душі своєї, коли зустрінусь зі своїми рідними, які попереду відійшли вже у вічні оселі. І ловлю себе на думці, а може не зовсім чекаю, а може хочу тут вґрунтувати своє життя, вкорінитися і пожити довше, краще, благоудачніше, розположити себе на цій землі. Але духовний зміст цієї пісні каже так, що тих часів неповторимих для душі чекаю я. О, друзі, дорогі брати і сестри, хай Богу буде до вподоби приготовити тебе і мене, щоб ми жили, чи живемо, чи вмираємо, пам'ятали, що ми є Господні. І ми для Господа служимо, ми Господу покладаємося і Його величаємо. Я читаю Слово Боже, поділюся місцем. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого. Так буде, так станеться. А зараз ми в дорозі, браття і сестри, і потрібно вважати на те, що є сльози людські, є сльози про печаль, сльози духовного напрямку, є сльози тілесного, жаліємо себе, свою плоть,
а є сльози, жаліємо в душі, що ми мало послужили Господу, що ми мало віддали себе на служіння Його, бувають такі сльози. І от псальмист 102 псалом, 15 вірш, каже так: «Чоловік, як трава дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він, та вітер перейде над ним, і немає його, і вже місце його не пізнає його. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться його, і правда його над синами синів». Милість Господня від віку і до віку над тими, хто боїться його. Питання в тому, хто боїться його? Я чув добре слово, добре свідоцтво про сестру Орисю, що дотримала своєї обітниці бути Богові вірною до кінця днів свого життя. І в молитві своїй відійшла до осель кращих. Дорогі діти, дорога родина, дорога сім'я, дорогі всі ми, присутні слухачі, нехай в нас так буде на думці і на меті, щоб перейти в кращі оселі з молитвою, з усмішкою в серці і на устах, щоб ми були готові зустріти нашого Господа, пам'ятаючи про те, що чоловік, як трава дні його, немов цвіт польовий, як він цвіте, але вітер пройшов над ним і немає його, здуло. Подібно так людині стається у житті. І читаю Луки 10 розділ. 10 розділ. Тридцять восьмий і нижче деякі вірші. Луки 10, 38. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна жінка Марта, їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж в неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слово його. А Марта великою послугою клопоталась і, спинившись, сказала: «Господи, чи ж байдуже тобі, що на мені саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені допомогла». Господь же промовив у відповідь їй: «Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Слава Богу, брати і сестри! Ісус дає приклад нам ось такого двоякого поведінка, двоякої поведінки в нашій земній дорозі. Я зараз прочитаю речі, які віднімаються від нас. Якби могла сестра Орися свідкувати, вона б, очевидно, сказала так. Ісаї 38:12. «Домівка моя вже розібрана і від мене відібрана, немов той пастуший намет. Я життя своє звинув, мов ткач, від основи мене він відірве, покінчить мене з дня до ночі». Земна домівка. Вона, наша земна домівка, тліє, затліває з дня на день, старіє, устаріває, браття і сестри. Стараємося лікувати, вона устаріває, наша земна домівка. І прийде день, яка буде відібрана від нас. Христос же каже до Марти: «Марто, Марто, ти запросила мене в свій дім, ти це добре зробила. Але Марія, очевидно, ще краще робить, бо вона сіла у ніг моїх і складає в серці слово, яке не відніметься від неї». Домівка земна відніметься, слово Господа Ісуса Христа не відніметься, яке поселяється в серце, в дух. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Дай Боже, щоб ми всі, брати і сестри, слухаючи Слово Боже, були готові зорієнтуватися в нашому житті так і прийняти для себе
такий устав, наказ, повеління Господа Ісуса Христа збирати скарби, які не віднімуться від нас. Які не віднімуться від нас. Є написано у Матвія, 6 розділ, 19 вірш, таке слово: «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодій до них не підкопується і не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє, там буде серце моє». Слава Господу, брати і сестри, ми маємо спосібність розрізняти скарб духовний, скарб земний. Скарб земний нам треба в якійсь мірі до пори до часу, але вґрунтовувати серце в ньому не треба. Не треба віддаватися йому, не треба слави йому складати, не треба біля нього святкувати надто велико скарб земний. Але скарб духовний, де б ні міль, ні ржа не підкопується, не викрадає. Скарб – це Слово Боже, це дороговказ Господа Ісуса Христа, наставлення для тебе, для мене, дорогий друже, в житті. Це є справа твоя, твого життя і мого життя. Ось діло Господнє, щоб вірували в того, кого Бог послав. Ось діло велике нашого всього життя. Це є big deal, коли ми заприязнилися з ним і маємо спокій. Буря наступає, урагани життєві, буревії ревуть і хвилюють наш земний човник. Але Господь сказав: «Я не залишу тебе, не оставлю тебе». Чи живемо, чи вмираємо ми, Господні. Хай Господу буде слава за ці короткі слова, які я міг прочитати і передати в своїй хвилини часу, в своїй немочі. А потрібне нам одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Давайте продумаємо ми про те, чи ми, як та Марія, обрали цю частку в своєму житті, чи нам ще це предстоїть зробити. Якщо ж обрали, слава Господу, служімо Господу, йдімо Йому до кінця, будьмо вірними Йому, доки прийде наше переселення. Якщо ж ні, то спішімо обрати цю частку в серце своє, заприязнитися з Господом, получити мир і спокій, який від Господа прийде у наше серце. Дорога родина, хай Бог вас благословить, дивлячись на вашу рідню, сестру Орисю в недавньому, тепер покійну. Постарайтеся набути віру, яку вона мала, як хтось ще не набув. Вона хоче зустрітися з вами там, в оселях Отця Небесного. Слава нехай буде Господу за ці слова. Амінь. Ми знову встанемо для загального співу і загальним псалом номер 230. «Насліддя моє в небесах» перший і останній куплет. Спасе, як луна.
Після співу хору ми вислухаємо псалом виконання дуету, а після того гурт молодих сестер заспівають пісню «Я йду по дорозі життя». Thank you.
Держите.
співає. Смерть не може забрати лиш прах і не більше. Знаю те, що в Господніх руках я надійний. Від любові Отця розлучить смерть не може. Слава Богу, брати і сестри. Я також виражаю, висловлюю найщиріше співчуття рідним, близьким нашої сестри. Хай Бог потішить вас. Ми розуміємо, що ця розлука дочасна, але тим не менше ми розуміємо, що будь-яка розлука, вона є важка. Тому ми потребуємо потіхи нашого Господа. Хай Бог потішить ваші серця. Біблія каже, і брати сьогодні нагадували, що добре приходити на такі зібрання, тому що написано, що живий може щось прикласти до свого серця. Ну, а що саме, ми розуміємо, правда? Ми можемо краще оцінити наше життя саме на таких служіннях. Я читаю одне місце писання, де один муж Божий добре розумів дочасність і короткотривалість людського життя. І розуміючи це, він висловив дуже глибоку молитву, дуже глибоке прохання. 70-й псалом, 3-й віршик, він говорить такі слова у молитві до Бога. Він каже: «Стань для мене за скелю мешкальну, куди міг би я завжди ховатись». Слава Господу! Я думаю, брати і сестри, це дуже глибока молитва. Він просить, щоб Господь став для нього скелею, куди би він завжди міг ховатися. Ніколи добре, ніколи радість, і коли горе, і коли смуток. І ми розуміємо, що це саме надійне мешкання, яке тільки може бути, коли ми мешкаємо у нашому Господі. Біблія каже, і Писання каже, що ми є у Христі Ісусі. І це є дуже добре. Тому що коли одного разу при покаянні, при народженні згори, коли людина приходить до Господа і приймає Христа у своє серце і входить у Христа, тоді,
Якщо людина тримається за Господа, тоді він буде у Христі вічно. Слава Господу! І ми дякуємо Богу, що є речі, які зі смертю не закінчуються. Багато речей, звичайно, зі смертю закінчуються. Закінчується наше це земне перебування, закінчуються наші ці праці, правда, закінчуються наші турботи, закінчуються земні радості, закінчуються земне горе. Але якщо людина є у Христі, то це перебування у Христі не закінчується ніколи. Ні, смертю також. Смерть не владна над цим. Тому дійсно ми сьогодні чули свідоцтво, сестра жила з Христом, вона була в ньому, то вона зараз в ньому і залишається. Слава Господу! І це велика потіха для нас. Та ми розлучимося з нею. Та ми розуміємо, що буде зустріч з нею. Але серце наше наповнене радістю, знаючи, що і вона, і ми є у Христі Ісусі. Слава Господу! Так каже Писання. І далі цей муж Божий каже такі слова. «Ти, бо, владико, надія моя, Господи, ти охорона моя від юнацького віку мого». Як добре дійсно, коли ми можемо так сказати. Як добре, коли наші діти з юнацького віку приходять до Бога і можуть так сказати. «Ти, надія моя від юнацького віку мого. На тебе оперся я був від народження, від утроби моєї матері. Ти охорона моя, в тобі моя слава постійно». Дійсно, ви знаєте, люди у світі шукають слави, популярності, можливо, багатства, можливо, ще чогось. Але ви знаєте, справжня слава, вона тільки у Христі. Тільки Христос може її дати. І Біблія каже, що буде такий час, коли Христос прославить своїх дітей, прославить їх вічністю, прославить їх вічним життям. Старости. Коли зменшиться сила моя, не лиши ти мене. Дуже гарна молитва, брати і сестри. От цього часто люди не розуміють. От цього часто люди не можуть зрозуміти, не можуть осягнути, не можуть прийняти як факт. Та? В інших місцях Біблії написано, що деякі люди називають землі своїми іменами і думають, що вони вічні, і думають, що ніколи це життя не закінчиться. Але ця людина розуміє, що це все дочасно. Я тепер сильний, я тепер молодий, і я дякую тобі за це. Але коли я постарію, коли сила моя зменшиться, коли все ті речі, можливо, тепер для мене легенько робити, коли і я вже їх не зможу робити, та? Тоді ти також мене не кидає. Яка чудова молитва. Тому, брати і сестри, я думаю, що цей приклад для нас корисний, щоб дійсно ми просили Господа, щоб він для нас постійно був тою мешкальною скелею, але також не забували просити, щоб Бог благословляв нас і підкріпляв нас, і дав нам сили, коли наступить час, коли багато чого із того, що ми можемо зараз зробити, ми вже не будемо могти зробити, тому що сили не буде. І якраз цей муж каже, накидай мене на час старости, коли зменшиться сила моя, не лиши ти мене. І от у цій перспективі, знаючи, що ми рухаємося до старости, він далі каже, а я буду постійно надіятись, і славу твою над усе я помножу. Уста мої оповідатимуть праведність твою, про спасіння твоє увесь день, бо числа їх не знаю. Буду славити вчинки великих всевладного Господа. Згадаю про праведність твою, єдину твою. Брати і сестри, ми маємо в цьому псалмі дуже гарну схему життя християнина, життя з Господом. Від початку до кінця з Богом і гарна така надія на той час, коли вже сили не буде. Тому що наша сила, ми знаємо, поступово вона зменшиться, та? Ми всі йдемо до старості, але Божа сила ніколи не зменшується. Його милість ніколи не зменшується. Його міць ніколи не вивітрюється, не звітрюється, правда? Не пропадає. І як добре, коли ми постійно живемо з нашим Господом. Хай Бог благословить нас. Ще раз хочу виразити співчуття і прошу, щоб Господь потішив рідних і близьких нашої сестри, знаючи, що ця розлука тільки дочасна. А Господу нашому хай буде слава навіки. Амінь.
Після співу чоловічого хору псалом у виконанні дуету сестер є брат Валера, який після цього заспіває пісню. Будь ласка, приготуйся. І, брате, твоя пісня після того. Сияє Ісус.
притулком душі. Місці потускліли сльозою, мрії про небо моє. А поки что это за семья, и как бы они сделали такое аллегорическое название этой «Organic People», то все мы понимаем, что это значит, правда? Кто с ними общался, кто с ними имел какое-то отношение близкое, то все знают, что это были трудолюбивые люди, это которые имели клочок земли и старались посадить на ней что-то, чтобы оно было натуральное, органическое, чтобы оно было приятное и для них, и полезное для тех, которые вкушали бы это, как мы, например. Сколько мы к ним раз приходили в гости, то это было изобилие их сердец, изобилие их чувств, изобилие на столе всего того органического, которое было в сердце у них и которое было на столах у них. И я думаю, что все мы согласимся с тем, правда, что Бог плохое не дает никому. Правда? Он только хорошее дает. Но и Бог берет тоже. Я думаю, плохое Он не берет, правда? Он берет хорошее. И она надобна Господу. Я знаю, что мы знаем то место Писания, когда Христос послал учеников своих и сказал, пойдите в такое-то селение, войдите в тот дом, город и в дом, и там найдете человека, и возьмете осленка, привязанного, как бы все дал точное описание, direction. И вот они приходят к тому человеку, и о том человеке ничего не сказано, правда? Только он один вопрос задал, зачем отвязываете осленка? И услышал ответ, он надобен Господу. Какая цена этого осленка? Я думаю, что это дорого было, стоило в то время в Израиле цена этого осленка. Если Христос говорил, мы знаем то место, когда Он говорил, фарисеям, саддукеям, которые много говорили о субботе, и он говорил, если ваш вол или осел упадет в день субботний, то не сделаете ли вы тот час, чтобы вытаскивать его, то есть нарушать закон Бога живого. Они дерзали на этот шаг преступления, то есть настолько, видимо, это ценно для них было, вол или осел упал в колодец, и они не считались даже с угрозой для жизни. Они старались это делать, потому что была некая ценность. И я думаю, что тому человеку не совсем, может быть, было так легко. Но он ничего не сказал. Мы знаем, что он был надобен Господу. Сегодня, дорогие наши прекрасные друзья, согласитесь с тем, что есть Господь живой, который возжелал ее в ее возрасте, как мы слышали, еще не совсем такие года, которые бы надо было уходить, но она надобна Господу. Пусть Господь утешит ваши сердца. И апостол Павел говорит, для меня смерть, для меня жизнь Христос, а смерть – приобретение. Мы часто слышим, когда кто-то умирает, вот у меня недавно мама умерла, и американцы, у меня родственники есть американцы, они говорят, «Sorry, you lost your mom», «Ты потерял свою маму». И по-человечески, да, вы потеряли свою сестру, по-человечески. Вы потеряли маму, вы потеряли бабушку. Но апостол Павел нечто иное говорит. Для нас, может быть, не совсем оно вмещается в наш человеческий, недуховный разум. Для меня смерть – приобретение.
пусть это будет так. Мы знаем, что на небе все живые, и это там настоящая вечная жизнь и благословенная жизнь. И, конечно, все, что мы говорим, все, что мы поем, это не для нее уже. Это для нас, как мы слышали, живущих на этой земле. И если для кого-то еще жизнь, это кажется, что да, я поживу еще, еще успею, да и как-то и без Бога, может, чуть-чуть подальше от Бога, не совсем как-то Он мне нужен сегодня, то пусть Господь поможет вам уразуметь, что вечность, дьявол только хочет, чтобы вы не думали о вечности, и он хлопает в ладоши, когда вы рассуждаете, я приобрету еще что-то, я еще, он вам представит все возможности, что и золотом обложит весь дом ваш, и вы будете самые знаменитые, но только не думай о вечности. Пусть Господь поможет нам, чтобы думать о вечности, потому что там настоящая, вечная, благословенная, неприходящая жизнь во свете нашего Господа Иисуса Христа вместе со всеми святыми. Пусть Господь благословит нас. Мовби ми самі рішаються, ми мовби ми одні, і навіть не подумати собі, що Бог Отець дав життя тобі, де ці житті шукаю мети, хто це розкаже мені. Без Бога не життя, на серце сум і пустота. Без Бога не життя, бо вжити без сонця і тепла. Без Бога лиш вазота. Бог створив тебе й хоче все змінить тобі, твоє життя марне, бажає Бог подати все нове, як ти і даси життя своє, де ці дні шукаю мети, то це розкаже мені. Без Бога не життя, на серце сум і пустота. Без Бога не життя, бо вжити без сонця і тепла. Без Бога лиш марно. Каже мені, без Бога не життя, на серце сум і пустота. Без Бога не життя, бо вжити без сонця і тепла. Без Бога і покотин дає мир і радость душі, тримає життя тобі. Слава Господу!
Я хочу сказати сьогодні, що є спільне між небом та землею? Знаєте, що спільне є? Я замітив. Мій друг пару тижнів назад помер. І я просив церкві, щоб помолився, щоб дав життя. І Бог дав життя на 3 неділі. І він бачив небо. І коли був здоровий, я говорив з ним, і кожен день говорив, знаєш, що я бачу на небі? Там всі співають «Алілуя». А на землі всі співають «Алілуя». Це є разом. І зараз пісня, про яку я співаю, ви допоможете мені, і співаємо «Алілуя». Добре? Бо це спільне з небом. Душа, котра пішла, сестра наша, вона співає «Алілуя». Бо там легше, там нема біль. Вона співає «Алілуя». Прошу. Четвертий номер. Поможіть мені, добре? Давайте станемо. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя, Аллилуйя. Хвала тобі, Господь. Хвала тобі, Ісус. Я тебе хвалю, несильних моїх уст. Я странник на землі, співати буду тобі, поки ще серце б'є, співати буду тобі. Коли тебе зустріну, з тобою буду вічно, там, де не буде ночі, бо ти будеш за світло, любов твоя небесна. Зійшла й обгорнула весь світ і всі народи. О, любий Ісус, Алілуя, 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 Господь. Аллилуйя, Аллилуйя. Хвала тобі, Господь, хвала тобі, мій Бог. Поки я на землі, служити буду тобі. Тримай мене, молю, серед страждань і сліз. Ти вічний, ти злий, о, спасе дорогий. Коли тебе зустріну, з тобою буду вічно, там, де не буде ночі, бо ти будеш за світло. Любов твоя небесна зійшла й обгорнула весь світ і всі народи. О, любимий Ісусе, даємо славу Господу, алілуя, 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 слава тобі, Господу, алілуя. Алілуя, алілуя.
Коли тебе зустріну, з тобою буду вічно, там, де не буде ночі, бо ти будеш за світлом. Любов твоя небесна зійшла й обгорнула весь світ і всі народи. О, любимий Ісус. Співайте на землі, алілуя, доки зустрінемось з нашим рідним. Амінь. Дорогі брати та сестри, хочеться в цей тихий, приємний вечір сказати «Слава тобі, Господь!». Звичайно, причина нашого зібрання сьогодні є особливою, тому що відійшла у вічність сестра наша Орися. І я від себе також хотів би висловити щире співчуття для мами, для сестри, для брата, для дітей, для внуків, для всієї родини, ближчої чи дальньої. Та й для нас, брати і сестри, як Церкви Христової, ми теж понесли втрату члена Церкви нашої місцевої і можемо співчувати, можемо потішати. Можемо підтримувати цією потіхою, якою потішає нас самих Господь Ісус. Хвала Йому. Він не лишає нас без своєї потіхи. Тому хай Бог утішає ваше серце, яке сьогодні скорбить, сумує. Але, як брат переговорив переді мною, ми маємо надію на зустріч у ніг нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ось Боже Слово говорить так. Не хочу я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб не сумували, як інші, що надії не мають. Коли б ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо ми вам кажемо Словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ним на хмарах на зустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Брати і сестри, ми, як віруючі люди, які пізнали Господа Ісуса Христа, для яких відкрилось Боже Слово, Євангелія, яку маємо в своїх руках, яку чуємо і читаємо в наших домах, і ми віримо в те, що саме Бог нам відкрив сердечні очі наші, щоб пізнати через Його святе Слово спасіння в Ісусі Христі, який Він дарував, пославши Його на цю землю, щоб Він був принесений в жертву на Голгофському хресті, помер за гріхи кожного, хто буде вірувати і прийме Його, отримає прощення своїх гріхів і надію на вічне життя. І Слово Боже відкриває перед нами те, що і ті, які упокоїлись в Господі, які відійшли з цієї землі, скоріше нас, які сьогодні ще живемо. Біблія каже, що вони не попередять нас.
Але буде цей славний момент, коли воскреснуть мертві. В той самий час переміняться живі. І всі разом будуть підхоплені на зустріч Ісусу Христу, нашому жениху. Щоб назавсіди бути із ним. Назавжди. І Слово Боже каже, апостол пише, отож потішайте один одного цими словами. Немає більшої потіхи, брати і сестри. Не існує більшої потіхи на землі в час скорботи, в час смерті, в час горя, як тільки одна єдина потіха, що ми всі разом зустрінемось у ніг Ісуса Христа. Але Слово Боже каже, коли ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, оце єдина причина, брати і сестри, яка дозволить живим і мертвим в день Воскресіння і приходу Господнього бути разом на зустрічі з Ісусом. Ті, хто вірували, що Він помер і воскрес. Іншого не дано. Оце буде об'єднувати одних і інших. Сьогодні нас єднає родинні зв'язки. Сьогодні нас єднає, можливо, спільна праця, яку ми маємо на землі. Сьогодні нас можуть єднати інші обставини життя, які складаються в людському житті. Але в день зустрічі, в день приходу Господнього нас об'єднає єдине – віра в прийшовшого, помершого і воскресшого Ісуса Христа. Блажений ти, друже, брат і сестро, коли віриш цьому. А можливо, є між нами люди, які не вірять цьому. Можливо, ще не увірували, не пізнали. А можливо, злегковажили і пішли іншою дорогою. Можливо, мали розуміння і пізнання, але так склалось в житті, що вир життя захопив так сильно, що Ісус Христос відійшов на дальший план. Десь відійшов в сторону. Це не дає нам надії на зустріч, брати і сестри. Як би ми цього не бажали, як би ми, можливо, не стремились до цього, чи думали про це не буде причиною зустрічі, окрім єдиної спільної віри в Ісуса Христа. І сьогодні, коли ми живемо, коли б'ється наше серце, ми вправі увірувати в живого і вічного Бога. Ми вправі признати Його силу і авторитет для нашого життя. І тоді Бог із ним, коли ми будемо в ньому, ми сьогодні чули, Він приведе із ним усіх нас. Куди? У небесне своє царство. Адже життя наше не закінчується могилою. Тіло буде віддане землі в завтрашній день, як багатьох людей до сьогодні, і скільки ще Бог продовжує життя на землі. І нас, можливо, чекає ця участь, якщо не буде приходу ще Господа на землю. Але коли ми пізнали Господа і прийняли Його в своє серце, як своїм особистим Спасителем, ми отримали надію, яка може потішати нас. І я вірю тоді слово, яке сьогодні звучить до наших сердець, воно є словом потіхи, словом розради, словом надії. А якщо бентежиться наше серце, а можливо якась невпевненість в нашій душі, можливо ми бачимо, що певний хаос одолів наше життя, ми бачимо, що прийшла якась нерозбериха, і ми втомилися в цій боротьбі земній. Друже, знай, що є надія в Ісусі Христі. Він може в твоєму житті все розставити на своє місце. Він може вмить все поміняти в твоєму житті. Він може преобразити твоє життя
і воно стане по правді наповнене реальним змістом і повноцінним вже тут на землі, а в вічності життя вічне з Ісусом Христом. З ним ми живемо, брати і сестри, і з ним помираємо для Його слави, в надії на зустріч із ним. Тіло віддане буде землі, але дух відходить до Бога. І сьогодні очікують мільйони людей, які відійшли з цієї землі, цієї миті, з нетерпінням чекають, коли прозвучить цей голос, це повеління від Небесного Отця до Ісуса Христа: «Іди і забери свою невісту, церкву із землі». Адже так багато їй випало в житті страждати, скорбіти, лити сльози, терпіти хвороби і переживання. Досить. Прийшов час, прийшла визначена пора. І коли це відбудеться, брати і сестри, вже там не буде горя, вже там не буде сліз, вже там не буде хвороби, вже там не буде смутку і ніякої біди. Але вічна радість і постійне хваління Бога, і поклоніння, і прославлення Його імені за цю можливість війти в цей небесний край, щоб навіки бути з ним. Бо це ми не здобудемо самі. Ми це не зможемо заробити нашими добрими ділами. Але це нам подароване Ісусом Христом, Божим Сином, через Голгофський хрест і Його смерть, і воскресіння з мертвих. І я собі тільки можу представити, і це дуже важко, наскільки буде вдячне наше серце, що Він нам відкрився і нас спас. І тільки завдяки Йому ми стали небесними жителями для вічного життя. Тільки тоді ми зрозуміємо, яке велике вчинив Він для нас. Тільки тоді ми зрозуміємо, як наскільки були ми щасливими, коли вірили в Нього. Тільки тоді ми зрозуміємо, наскільки блаженні ми тоді, коли навіть терпіли, коли навіть переживали, коли навіть хворіли, коли, можливо, інше щось переносили, бо це того варте було, щоб успадкувати вічне життя і навіки бути з Ісусом Христом. І ця можливість є для всіх людей, для кожного з нас, брати і сестри. І щасливий той, хто протягнув свою руку і зробив цей вибір в своєму житті. А хто вагається, поспіши, друже дорогий, зробити цей щасливий вибір в твоєму житті, в твоїй долі, земній і в долі вічності. Не пошкодуєш ніколи, але будеш вдячний Богові, що Він це зробив для тебе. І в цей вечір ми будемо схилятися знову на молитву. Ми будемо дякувати Богу за це зібрання. А також будемо просити за всю родину, за маму, сестру, брата і всіх рідних і близьких. Не за сестру Орисю. Вже і ні наші молитви, ні наше слово не для неї. Але хай буде усіх нас молитва за цю родину, щоб Божа потіха, Божа радість і Боже благословіння було над ними. І завтрашній день, щоб Бог благословив і устроював всьому, і прославив своє святе ім'я, бо Він цього достоїн. Амінь. Молимось. Ми дякуємо тобі, наш Господь, хай прославлений. Подяка тобі навіки. Алілуя. Молимо, що ти нас ставив. Алілуя. Хвала тобі навіки, наш Бог. Благословено ім'я Твоє, Вседержителя. Подяка тобі навіки. Алілуя. Алілуя. Слава тобі, Отче. Ти є бо Бог наш і скеля життя нашого. Слава тобі. Ава, Отче. Алілуя.
Ти є Бог всякої утіки, хвала тобі, Господь. Ти є Бог надії і радості, алілуя. Хвала тобі, вічний Бог. Благословен ти, Творець неба та землі. Алілуя, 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 хвала тобі навіки, мій Бог. Ти достоєн, ти достоєн, агнець Божий, алілуя. Хвала тобі, хай буде навіки наш Бог. Ава Отче, славен ти Бог і достоїн хвали. Благословений і любящий наш Батько, в ім'я єдинородного Сина Твого, нашого Спасителя, ми в цей вечоровий час схиляємось перед Тобою і щиро Тобі вдячні. Хоч на серці смуток, хоч на серці і скорбота, але при всьому тому, Господі, ми розуміємо, що наша доля і наше життя і відрізок відміряний часу перебування на землі, все це є в руках Твоїх, все це є від Тебе. І ми знаємо, Господи, і розуміємо, що без Твоєї волі нічого не стається в житті нашому, Боже. Але все те, що визначила рука Твоя, це спіткає нас і приходить до нас. І ми Тобі вдячні, Господь. Приймаючи волю Твою в наше життя, приймаючи Твоє оприділення, Господь, приймаючи те, що визначив Ти у владі своїй, нам хочеться поклонитись Тобі низько. І прославити Тебе, і подякувати Тобі, Господь, бо Ти знаєш все найкраще про нас, Боже, і Твоя воля, і Твій намір, і Твоє бажання, воно є тільки на добро для нас. І ми признаємо це, Господи, і за це Тобі дякуємо. А найбільше ми дякуємо, що пізнали Тебе, що і в час смутку, і переживання, і відходу з цієї землі, ми знаємо, куди ми йдемо, Господи, ми знаємо, що нас чекає. Ми знаємо про те місце, яке приготовлене для нас. І ми знаємо, хто нас зустріне, коли ми піднімемось на хмарах, відійшовши через смерть в сьогоднішні дні з цієї землі. Це Ти наш Господь, який помер за нас і заплатив велику ціну викуплення ради того, щоб нам бути спасеними і вірувати, і мати основу для віри нашої на землі. Благослови родину, особливо маму, прошу, благослови. Господи, яка скорбить сестру, брата, дітей, внуків, Господи, всю родину ближчу і дальню, благослови, утіш і зміцни, укріпи, Господи, в надії на Тебе, живого Бога. За це зібрання хай буде Тобі одному слава. Завтрашній день, Боже, благослови. Похоронного зібрання, благослови. У всьому прослався Ти, Господь. І хай возвеличиться Твоє ім'я. Всякій справі, яку ми звершаємо на цій землі, чи це час радості, чи скорботи, все і у всьому, хай Твому імені буде честь і слава навіки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуванцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава навіки. Амінь.
Брати і сестри, наше похоронне служіння підійшло до закінчення. Хочу нагадати, що завтра похорон на Аубурн на 10 годину ранку. Всі, хто зможемо, давайте прийдемо і ще проведемо це служіння там, на кладовищі Аубурн. Зараз після молитви благодаті кожен з нас може пройти ось тут. Довго не затримуйтесь, але так ще раз побачимо тіло нашої сестри, яка відійшла у вічність від нас. Давайте закінчимо наше служіння молитвою благодаті. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа зо всіма нами. Амінь. Ось так, починаючи звідти, будь ласка, пройдіть.